В який спосіб можна зареєструвати тварину? Спокійно прийти і зареєструвати. Хто хоче. Спецкомантранс. Працює вівторок, п'ятниця з 10 до 2 години дня, до 14. Реєстрація собак. Котів практично ніхто не реєструє, це раз. А по-друге, та й собак практично ніхто не хоче реєструвати. Той, хто тримає собачку породісту, вони мають де реєструвати. Спецкомантранс не є якоюсь такою організацією, яка, скажімо так, котується чи котірується, да, на русском язикі, серед кінологів. Є КСУ, є Общество охотників, риболовів, УОР. Тобто реєстрація собак породістих. Люди знають, де реєструвати. А домашніх, скажімо, дворняжок, ніхто не реєструє. Хоча б по той причині, для реєстрації необхідні документи. Во-первых, нужна ветеринарная книжка. Для того, чтобы взять ветеринарную книжку на дворняжку любую, человеку надо поехать в ветлечебницу, сделать все прививки. Практически никто не хочет на это тратиться. А это как минимум на сегодняшний день, пусть ни много, ни мало, пускай рублей 300-400. Это без дороги, без затрат. Поэтому вряд ли кто этим будет заниматься ради дворняжки. Скільки тварин зареєстровано за минулий рік? За прошлый рік зареєстрували 3 собаки, 3 человека. За 11 последних лет 14 собак. Про законопроект щодо запровадження обліку домашніх та безпритульних тварин. Люди не готові до цього. Скажемо відверто, не готові. На сьогоднішній день заставити бабку з села завести свою собаку, зареєструвати, зробити всі прививки, зробити на неї паспорт. Ну, вибачте, наскільки я знаю, то спілкувався з людьми, корів не всі хочуть реєструвати. На мою думку, треба в першу чергу волонтерським організаціям більше рекламувати, скажімо так, людям собачок не брати там в друга, в сусіда, там в знайому, а, наприклад, взяти ту ж саму собачку, приїхати, вибрати в притулок. По-перше, всі собачки з усіма прививками. Всі сучки простерилізовані, ну це вже від бажання, хто хоче собі яку собачку взяти. Тобто людина вже не тратить гроші на лікування собаки, на медичні ці всі ветеринарні огляди. Давайте зараз розставимо акценти. У місті є притулок? По великому рахунку притулку нема. Є притулок-стерилізатор. Грубо говоря, карантинний пункт в постстерилізаційний період. Скільки коштів з міського бюджету витрачається на вакцинацію та стерилізацію однієї собаки? Цю інформацію я вам не можу дати, я цим не займаюсь. Бухгалтерська робота – це не мій профіль. Я вам можу сказати, скільки, наприклад, коштує одна прививка. Стерилізація, наприклад. Стерилізація – 250 гривень. Одна прививка в районі від 100 до 150 вже. А скільки потрібно зробити собачці прививок для того, щоб її можна було віддати в руки? Ну, як мінімум, 3. Перших 2 в щенячому возрості, перших 2, а ну і третя вже робиться в годовалому.